Ну і, власне, з кулуарів форуму з нами на зв'язку Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад та території України. Пані Наталю, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня, шановні колеги, всім дякую за запрошення. Наскільки це важливий захід з огляду того, як цифровізація впливає на роботу Міністерства розвитку громад та територій? Власне, з діджиталізацією, з розширенням переліку послуг, розширенням функціоналу, який надають ваші колеги з відповідного міністерства, що змінилося в роботі вашого відомства? Дивіться, ми сьогодні розглядали питання щодо цифровізації в сфері містобудування. Як ви знаєте, як вже було наголошено раніше, активно триває робота щодо запуску в повному обсязі єдиної електронної системи у сфері будівництва. Ця система дозволяє отримувати всі адміністративні послуги у сфері будівництва в електронному вигляді. Про які саме послуги йдеться? Це отримання замовниками містобудівних умов і обмежень, отримання технічних умов, отримання дозвільної документації на початок виконання будівельних робіт, внесення відповідно змін до неї, а також прийняття об'єктів в експлуатацію. Но наша мета не тільки зробити доступним доступ на ринок замовників до виконання будівельних робіт, а також здійснити всі необхідні заходи для того, щоб цей бізнес працював в правовому полі. Тобто це не тільки отримання дозвільних документів, а разом з тим і перевірка тієї інформації, на яка надається замовниками чи забудовниками в електронній формі, у всіх наявних реєстрах для того, щоб забезпечити всю необхідні заходи для будівництва цих об'єктів у правовому полі. Пані Наталю, чи правильно ми розуміємо, що, ну, по суті, той функціонал, про який ви говорили, це є реалізація того, що планувалося при запуску електронного кабінету забудовника, який свого часу запрацював, з яким виникали тоді проблеми? Так. Саме мова йде про цей кабінет, і зараз ми активно працюємо з бізнесом і з органами місцевого самоврядування щодо наповнення якісного всіх реєстрів, про які дотичні до цієї сфери, для того, щоб робота цієї системи була налагоджена якісно. Тому що подальші кроки, це, як вам відомо, законодавча ініціатива, з якою виступав Мінрегіон, спільно з Комітетом Верховної Ради, з усіма стейкхолдерами, це внесення змін до законодавства в частині отримання цих документів в автоматичному форматі для того, щоб повністю нівелювати корупційну складову в цій частині, в частині отримання будь-яких адміністративних послуг у цій сфері. Пані Наталі, як вам видається, як це вплине на ринок, який свого часу достатньо активно розвивався в Україні? Разом з тим виникали і певні проблеми, заручниками яких є тисячі українців. Як цифровізація? Чи допоможе вона розв'язати от такий вузол і якось дійсно очистити цю сферу? Ми впевнені в тому, що цифровізація в цій сфері значно ускладнить роботу і подальше існування тих забудовників, тих чорних забудовників, як ми називаємо, які працюють без отримання дозвільних документів чи з численними порушеннями. Разом з тим дозволить скоріше і якісніше працювати тим замовникам і забудовникам, які чітко дотримуються тих нормативних і законодавчих документів, які ми наразі маємо, що в свою чергу дозволить тим громадянам, які інвестують власні кошти в житло, отримувати законне і в визначені терміни житло, яке їм передбачено по відповідним договорам. Пані Наталю, разом з тим, вчора на форумі президент Володимир Зеленський говорив, що, власне, країна перейде в такий режим без паперу до 24 серпня. У вашій галузі вистачить вам часу, аби повністю перейти в такий так званий режим paperless? Чи вам потрібно довше часу на це? Взагалі, опишіть цей процес, як він буде відбуватися.
Дивіться, тут ми пішли на крок вперед, і з кінця минулого року вся дозвільна документація, яка наразі існує в сфері будівництва, видається виключно в електронній формі. У нас наразі внесені відповідні зміни до законодавства, і маємо прийняти відповідні підзаконні акти, які говорять про те, що всі документи, всі адміністративні послуги в цій сфері видаються виключно в електронній формі, і наразі ми працюємо вже в цьому форматі. Тобто для нас це вже, скажімо так, пройдений крок, і ми наразі працюємо над удосконаленням цього процесу. Пані Наталю, ще питання по містобудівному кадастру. Бачимо, от повідомляють колеги з посиланням на вас про те, що він може бути запущений до кінця року. Розкажіть, наскільки це реальний проєкт і, власне, в чому значення цього запуску? Містобудівний кадастр – це основа існування єдиної електронної системи у сфері будівництва. І як ми вже повідомляли раніше, законом України про державний бюджет міністерству передбачені видатки на створення містобудівного кадастру на державному рівні. Як ви знаєте, органи місцевого самоврядування по своїм частинам вже працюють в цьому напрямку певний час. Разом з тим ми маємо містобудівну документацію на кожному конкретному населеному пункті і не маємо її на державному рівні, і це унеможливлює всіх суб'єктів, які приймають рішення, приймати її з урахуванням того існуючого стану, який наразі ми маємо. Тому зараз міністерством здійснюються організаційні заходи щодо створення цієї платформи, яка буде називатися містобудівний кадастр, і він, скажімо так, узагальнить і зробить містобудівний кадастр на державному рівні. І міністерство наразі працює над цим, і ми очікуємо завершення цієї роботи до кінця поточного року. Дякуємо дуже за цікаву розмову. Спасибі за включення. Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад та територій України, вмикалася наживо з кулуарів форуму «Україна-30». І говорили ми про цифровізацію української держави, цифровізацію послуг. Пам'ятаємо вчорашню заяву Уляни, яку ти цитувала президента. Ну, це цікаво, принаймні, постежити, як це рішення.